Що подолати корупцію, бідність і еміграцію в країні, коли середній рівень заробітної платні $100, неможливо. Можливо, тільки через одне, через розвиток промисловості, створення робочих місць всередині країни, через замовлення українським заводам. Сполучених Штатах Америки діє законодавство про федеральні закупівлі. Я хочу вам показати, це цитата з американського законодавства, яка показує, що якщо є два товари на державних закупівлях в США, наприклад, європейський і американський, якщо той самий товар американського виробництва коштує $111, а європейський коштує $100, то виграє американський, і вони купують американський товар. І я поясню, чому. Не тому, що вони такі дурні, бо це найпотужніша економічна країна світу, і нам у них треба вчитися. А тому, що вони розуміють, що ці кошти повертаються в економіку. Так от ми пропонуємо, щоб цей поріг в Україні теж був 11% цінової переваги. Чому? Тому що навіть, якщо у випадку, коли купується на 5% дорожча продукція українського виробника, це означає, що одразу з гривні 7 копійок піде на прямі податки до бюджету, одразу на першому колі оподаткування. 8 копійок піде на зарплату. Тобто одразу 15 копійок потрапляє в економіку і створює додатковий споживчий попит, створює соціальну стабільність, фінансову незалежність країни, економічний розвиток. Тому це економічно вигідно, це правильно. І ті, хто виступають проти цього, ну вони, вибачте, не дуже розумні люди. Більш того, які будуть наслідки впровадження «Купуй українське, плати українцям»? Бо нас багато критикували, ви знаєте, чиновники з Євросоюзу за мораторій на експорт лісу-кругляка, за металургійний закон, да, на металургійний закон за підвищення вивізного мити на металобрухт. Ми бачимо, що результати спрацювали. Які будуть результати тут? От дивіться, ми запроваджуємо перевагу для української продукції. Як ви думаєте, закордонний виробник відмовиться від того, щоб постачати свої товари в Україну? Я думаю, що ні. Я думаю, що не відмовиться, а зробить свою продукцію дешевшою для того, щоб вигравати тендер в Україні. А якщо не захоче робити свої товари дешевшими, то зайде в Україну, побудує завод, створить робочі місця в Україні, буде платити податки. Тому Україна виграє через здешевлення імпорту, раз, відкупує українські плати українцям, через залучення інвестицій, локалізацію виробництв, створення нових заводів в Україні, два. Через додаткові замовлення для українських заводів, а це робочі місця для наших з вами співвітчизників, щоб вони не ставали заробітчанами, три. Тобто Україна виграє від цього закону системно. І мене дуже дивує та позиція, яку висловлює пан посол. До речі, я хочу наголосити питання, яке ви задавали, щодо відповідності нашим міжнародним угодам. Зараз ми, народні депутати, автори цього законопроекту, готуємо відкрите звернення до посла Європейського Союзу, в якому дуже чітко зазначаємо, що цей закон підпадає під ті дозволені виключення з угоди СОТ і угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом. І вони їх використовують, і це мотивація. Національна безпека, захист національних інтересів. Тобто це дозволено. Не робити це значить сьогодні Україну прирікати на жебрацтво, на залежність від МВФ, на безробіття, на багатомільйонну еміграцію до Польщі, до інших країн. Ми не дозволимо це робити. Ми за розвиток української промисловості, знаєте, за робочі місця і податки в українській...